8 до 15 людей загинуло в Донецьку. О 9 ранку снаряд влучив у трамвайну зупинку завод «Босе» у Ленінському районі міста. В епіцентрі обстрілу опинився і тролейбус, який проїжджав повз. За попередньою інформацією, стріляли з пересувного міномету, розташованому у вантажному автотранспорті. Багато поранених. Раніше Ленінський район Донецька був відносно спокійною територією. Одразу після сьогоднішньої трагедії сепаратисти почали звинувачувати українських військових у загибелі мирних людей. Натомість Міністерство оборони України наголошує, це цинічна провокація бойовиків. По-перше, сили АТО знаходяться за 15 кілометрів від місця обстрілу. По-друге, наші військові не ведуть вогонь по житлових кварталах. Відкрито кримінальне провадження за статтею «Теракт». Самі донеччани у відчаї. Безпечних місць та районів у місті фактично не залишилось. Если раньше в моем районе было более-менее спокойно, Куйбышевский район возле ЖД вокзала, то сейчас снаряды рвутся рядом с моим домом. Неделю назад буквально к соседу подлетела какая-то мина, или не знаю, что это. В моем доме вылетели стекла, мою мать ранила в ногу.